наші підрозділи працюють по всій території країни. Звичайно, ми не можемо говорити про розмінування там, де відбудуться бойові дії. Там наші підрозділи – це мінімум, де необхідно там критичні якісь об'єкти розмінувати, якщо така необхідність є. В більшості зараз робота ведеться Київська область, де з 600 піротехніків працюють близько 100. В Київській області, Чернігів, Суми, Миколаїв частково, скажімо так. Найбільшості це північна частина, зараз розмінування комплексно відбувається. У Київ найбільше, тому що Київ замінований того, що ми зараз бачимо, тому що не бачимо ні Херсон, не бачимо, Харків повністю ми не можемо обстежити. Київ найбільше замінований, Київська область мається на увазі. Дивіться, якщо в цілому ми оцінюємо в 300 тисяч квадратних кілометрів загальне забруднення, те, що ми зараз орієнтовна оцінка, десь залишається зараз необстеженими 273 десь. Тобто ми обстежили дуже невелику частину, хоча наші піротехніки працюють фактично без вихідних, просто ротації постійно відбуваються. Але є питання, знову ж таки, є питання, ми говорили про нетехнічне обстеження цих територій, тобто ми візуальне обстеження. Є території, де суцільне замінування, і це вимагає такого, що називається, детального обстеження кожного квадратного метра території. Це залучення техніки, фактично це робота на колінах наших підрозділів, які просто виявляють і розміновують заміновані території суцільно. Просто, умовно кажучи, є зони умовно небезпечні, де теоретично були бої, перебували військові. Ми його візуально можемо обстежити допомогою техніки, в тому числі отакої. А є ті, які ми точно знаємо, що заміновані, отам дуже довго і дуже складно все це. Просто є питання, є території такі, є території міст, є акваторії, дуже складне питання, акваторії річок, там, озер, ставків і тому подібне. Лісів питання, дуже складні роботи для обстеження, в які ми поки що глобально не заходимо, ми розміновуємо там, де люди постійно знаходяться. Але от загальна от світова практика оцінка розмінування. День війни, місяць розмінування. От можна порахувати, скільки часу нам на даному етапі потрібно розміновувати. Я думаю, що найскладніше завдання, які ми в принципі впораємося з тими завданнями, які є, великий обсяг просто. Великий обсяг і потреба в наших піротехніках є одночасно на багатьох напрямках. Це і житлові масиви, це і дороги, це і інфраструктура, мається на увазі водопроводи, значить, електромережі, під якими потрібно обстежити для того, щоб могли ремонтні бригади працювати. Це і сільськогосподарські угіддя, яке дуже актуально в період, коли проводилася посівна кампанія. Це і лісівники, які вже до нас починають звертатися, тому що в них плани робіт, в них вирубка, в них там всі-всі-всі планові роботи. Тому, напевно, це таке розфокусування, коли ми не можемо сконцентруватися на одному напрямку і повністю його закрити, це складно. І те, про що я говорив, надзвичайно непросте завдання, до якого ми поки що повноцінно не приступаємо, це розмінування акваторій. Тому що, насправді, там, особливо, якщо ми маємо Київську область, Київська область, Дніпро, Миколаїв, це все, я вже не кажу акваторії морів, тому що там це, ви знаєте, там дуже складна історія. Тому оце, напевно, буде таким найскладнішим викликом, тому що тут у нас є готовність, є розуміння, поки що немає достатнього ресурсу, ми зараз додаємо цей ресурс. Але в акваторії там нас взагалі потрібно фактично по-новому перебудовувати роботу. В цілому для нас, для наших піротехніків, це є викликом, в принципі, робота з вибухонебезпечними предметами, які зараз нові, тому що ми, як правило, працювали з вибухонебезпечними предметами Другої світової війни, вони абсолютно відрізняються. І, напевно, найскладніше – це касетні боєприпаси. Вони ведуть себе абсолютно незрозуміло. Їх взагалі намагаються наші піротехніки знищувати на місці, але інколи вони знаходяться в таких місцях, де їх не можна, біля будинку, наприклад, де ми не можемо просто здійснити знищення їх на місці. Доводиться їх там переміщувати. На жаль, у нас є і були втрати серед піротехніків через такі переміщення саме касетних боєприпасів. А і друге – це протипіхотні міни, пластикові різноманітні, які інколи можуть не фіксувати наші прилади. Це також досить непросто. Ще один такий елемент – це, скажімо так, коварність замінувань. Умовно кажучи, коли мінується в декілька рівнів, умовно кажучи, під протитанковою міною,
закладається ще одна, або протипіхотна, і коли наші сапери розміновують, а там ще одна, розумієте, і вони, ну, там можуть вибухати і тому подібне. Тому ці виклики, ну, надзвичайно непрості, з ними доводиться вже наші фахівці за цей час обмінюються постійно між собою досвідом, і, в принципі, на щастя, все ж таки рівень травматизму у нас і знижується, тобто професійність зростає, сьогодні вже звертаються навіть міжнародні експерти до наших спеціалістів, щоб ми їх навчали, як працювати, тому що досвіду, ну, такого, як у нас, поки що немає в жодній країні. На жаль.